Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у нас санкційний день. Затверджено 5 санкційних пакетів, які ми дуже ретельно готували цими тижнями в РНБО, Кабінеті міністрів, Офісі, в наших спеціальних службах. Перше – це пакет, що стосується «Запоріжсталі». Блокуємо вплив на цю компанію держави-терориста, що існував завдяки різним підставним та офшорним особам. Частка, що контролювалася Росією через один із системних банків, буде конфіскована і працюватиме заради України і українців. Ми не залишимо жодного зв'язку держави-терориста в Україні, який вона може використовувати проти нашої держави, проти нашої економіки чи проти наших людей. Окрім цього, затверджено санкційні пакети, які продовжують наш курс на ізоляцію і блокування російської військової промисловості. Сотні фізичних та юридичних осіб держави-терориста та пов'язаних із Росією стають мішенню для глобальної ізоляції. Дуже активно працюємо із партнерами, щоб всі, хто фактично виробляє цю агресію, хто дає зброю, боєприпаси, техніку і технології в руки терористів, щоб вони всі були роздавлені світом. Дякую усім, хто допомагає Україні тиснути на Росію за цю війну, а також блокувати намагання держави-терориста обходити санкції. Впевнений, це має визначатися як один із найтяжчих злочинів проти міжнародного права та міжнародного миру. Намагання обійти санкції, що введені для обмеження ресурсів агресії або сприяння у цих намаганнях. Провів сьогодні засідання Ставки. Були важливі доповіді командувачів оперативних напрямків. Особливо відзначу доповідь генерала Сирського та генерала Тарнавського, командувачів ОСУВ «Хортиця» і «Таврія». Відповідно, була доповідь главкома Залужного, міністра оборони Резнікова, міністра стратпрому Камишина. Що важливо розуміти зараз? Окупанти вже внутрішньо готові до поразки. Вони вже програли цю війну в своїх думках. Ми повинні щодня тиснути на них так, щоб їхнє ж відчуття поразки перетворювалося на їхню втечу, їхні помилки, їхні втрати. Я дякую кожному і кожній, хто знищує ворога. Дякую всім, хто, попри будь-які складнощі, повертає Україні нашу землю. Готуємось додати вам, воїни, ще більше зброї, ще більше можливостей, щоб подолати агресора та відновити мир. Говорив сьогодні із прем'єр-міністром Британії Сунаком. Дякую тобі, Ріше, за незмінну підтримку і саме ті кроки, які дають усьому світу зрозуміти, що Сполучене Королівство завжди буде лідером. Ми обговорили нашу теперішню взаємодію зброї, нашу подальшу оборонну взаємодію, а також дипломатичні кроки, які маємо зробити разом, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Щоб гарантувати, хто б не був агресором проти вільного світу, він завершить такою ж ганьбою, як Кремль. Слава усім нашим воїнам, які зараз в бою, на бойових постах та у бойових завданнях. Я дякую усім, хто тренує наших бійців. Я дякую усім, хто лікує та відновлює українських воїнів після поранень. Слава Україні!